Чергова новинка від торгової марки Stark. Електропила ланцюгова. Значить, у нас характеристики. Шина, ви максимально можете пропил зробити 22 мм. Рекомендовано для невеликих домашніх робіт, обрізки саду і тому подібне. Система захисту автомат. Крім того, комплектується вона без батарей. Батареї дві штуки вставляємо сюди. Ціна батареї 1400 гривень. Дві штуки, виходить 2800, і зарядний пристрій 300 гривень. Пила коштує 3000. Повну комплектацію придбавши, за 6100 гривень ви будете мати універсальну пилку для домашніх робіт. А зараз послухаємо, як вона буде звучати. Активуємо батареї. Сучасна система кріплення ланцюга. Бачок для змазки ланцюга. Ось такий чудовий вигляд для роботи